Як ми знаємо, рівень небезпеки на автодорогах Дніпра досить високий. І підтверджують це регулярні дорожньо-транспортні пригоди. Часто їх причиною стає відсутність дорожньої розмітки, непрацюючі світлофори та вуличні ліхтарі. Якщо ми говоримо про безпечність на дорожньому руху, то туди потрапляють одразу кілька пунктів. Перший, перш за все, це організація світлофорного руху і розмітки. Второе – это освещение непосредственно дорожных участков. В этом году мы заканчиваем работы по устройству всех датчиков на всех улицах. Мы стараемся переходить на LED-освещение. Для моніторингу ситуації на дорогах у Дніпрі встановлено більше 300 камер відеоспостереження, які фіксують рух на найбільших перехрестях та вулицях міста. В городе на сьогоднішній момент уже установлено около 350 камер. Они работают, и они уже сегодня помогают раскрывать преступления. У них есть и превентивная мера. То есть вы понимаете, что самый лучший свидетель – это, конечно же, видеокамера. Потому что на видеозаписи мы можем увидеть все детали того, что произошло. За словами представників патрульної поліції, кількість камер на дорогах міста планують збільшити до декількох тисяч. Вони розпізнаватимуть автомобільні номери та автоматично передаватимуть їх до бази даних поліції. Якщо з місця скривається дорожньо-транспортне происшествие, з місця скривається автомобіль, мы можем вычислить номера, да, и найти виновных, даже если нет свидетелей. То есть поэтому важность этих камер, ну, наверное, переоценить сложно. А для контролю ситуации на дорогах Дніпра та моніторингу правопорушень планують створити спеціальну службу.